Вітаю вас на моєму YouTube-каналі «Просто смачно», де ви можете знайти прості рецепти смачних страв. Але для початку прошу підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні я готувала досить швидку вечерю – овочеве рагу з сосисками. Швидко і смачно. Каструлю з товстими стінками наливаю олію, висипаю порізану цибулю, потерту на грубій терці моркву, порізані баклажани. Всі заготовлені овочі висипаю зразу. І нарізану капусту. Підсолюю її, щоб пустила сік. У мене вже вийшла ціла каструля овочів, але це ще не всі. Накриваю, хай вони протушаться трошки, вже стало менше їх в каструлі. Тоді висипаю порізану картоплю. Перемішую з овочами. Доливаю десь 100 грамів води. Підсолюю. І накриваю. Коли трошки протушиться, хвилин 5, додаю сацебелі, соус, можна пасту томатну, можна кетчуп. І висипаю порізані підкопчені сосиски. Знову ж перемішую злегенька. Під кінець додаю сметану і часник. І все накриваю, і хвилин 10 хай тушиться. І коли вже отак проварилося, протушилося, виключаю вогонь і набираю вже на тарілку. Хоча рагу ще кипить, тому що стінки товсті, прогорілися в каструлі. Таку страву можна готувати і в сковорідці. Отже, готуйте, хай вам смакує. До зустрічі!